Перший наш концерт в Японії був для нас дуже особливим та важливим, оскільки це був фестиваль України в Японії, на якому ми представляли нашу унікальну програму «Баха в джазі», а також одного з найяскравіших і, мабуть, найяскравішого українського скульптора Ягана Пінзеля 18 століття, про якого японська компанія NHK зняла документальний фільм. Концерт проходив в центрі Токіо, в великій залі Акасака Холл, і був повний аншлаг, прийшло дуже багато людей, публіка приймала нас дуже активно. У 1986 році була аварія на Чорнобильській АЕС і постраждало дуже багато людей. І японці були першими, хто захотів надати допомогу українцям, і вони її надали. Саме тому, коли ми поїхали до Японії, для нас було справою честі дати концерт в підтримку постраждалим японцям у Фукушимі, тому що ми прекрасно розуміємо, як це складно пережити це горе і продовжувати жити далі з такою радістю і відкритістю, як японці. Один концерт мені дуже запам'ятався, це був концерт в школі в Якогамі, і я тоді грав з чудовим японським піаністом Тенпеєм Накамурою, який просто дуже талановитий музикант, дуже освічена людина і прекрасно володіє фортепіано. Давали дуже багато цікавих та незвичних питань, або таких простих про мій зріст та про те, що я полюбляю їсти. Я ще раз повторюю, я мій зріст 180 см, і я полюбляю їсти рамен.
Також ми зустрілися з студентами та викладачами відомого японського університету Васеда, і вони були дуже здивовані тим, що ми з України, тому що вони зараз проявляють дуже великий інтерес до нашої країни. Оскільки зараз йде рік Японії в Україні, ми запросили всіх студентів цього прекрасного університету та викладачів приїжджати в Україну та знайомитися з нашими традиціями, культурою та чудовими людьми. Нам пощастило відвідати унікальний музей музики в Японії. Мій сенсей Андрій Вікторович Малахов зміг зустрітися з директором цього чудового музею, а також головою найбільшої музичної організації в Японії Мінон. Директор Кобаяші Сама очолює музей Мінон вже понад півстоліття. Ми були в Японії якраз в День пам'яті жертв Голодомору, і нас запросили взяти участь в молитві пам'яті жертв. І я грав два твори в присутності лідерів шести релігійних конфесій. І перший твір був «Екслібріси» Анни Гаврилець, а другий був «Баушем» композитора Ернеста Блоха. Це якраз був концерт в центрі євроазіатської культури, і там я знову грав з чудовим піаністом та композитором Темпеєм Накамурою. Взагалі, кожен концерт в Японії – це велика радість, і грати для цих добрих людей було дуже приємно. Дякую.